Нет, конечно. Яка нахуй мобілізація? У нас самих мусоров тільки 350 штук, люди. Нас, короче, хочуть вибити нормальних типочків. А та пиздота собі буде їздити, кришувати наркотики, проституцію, блядь, що там, бурштин? Я з ним не згідний. Будемо їх пиздити, брати мої. Ти не думаєш, що ця мобілізація робиться для того, щоб знищити... Так, да, вони ці гандони хочуть вибити нас, виходить. Щоб типу, таких типочків стало менше, а вони собі будуть типу, далі рулити на районі. Ніхуя так не буде, блядь. Сука, я лично буду вас вигулювати, якщо мені прийдеться. Якщо ви мене не захуярите, як ви зробили з Андрюхою. Ви знаєте, хто такий Андрюха, і як він цікаво помер. І це є очевидно. То я вас, сука, буду вигулювати на роботу отак лично, блядь. І провіряти за вами, сука, і ставить вам оцінки. Пиздота, блядь. Хто це сказав? Да? Вони ж захуяри, це так видно, що, ну як це так, повний молоковоз пиздує і так на сторону Андрюхи. Там тут видно, що це заказуха. Ну це, господі, да це от собаці оці зрозуміло. А як ти думаєш, президент свого сина відправить в АТО? Звісно, що ні. Де щоб наші чиновники відправили свою кровиночку? Хай би хоч один там побув, постояв би, помер би, блядь, почки одморозив, поопускав. Чого ні? Хай би хоч один поїхав би, сказав, тіпочки, да ви що, да я тут, я кину все, бо я ж піздець там такий патріот. Я не кричу, що я охуєнний патріот, але я, по крайній мірі, хоч щось для цього роблю. А ви собі понаїдаєте дьобла, лежите, сука, на дивані, блядь, і ніхуя не хочете робити. Як це так? Так не буде, хлопці, так, ну, гайки вам, коротше, отак. Ми ж не пальцем роблені, ви самі поймете, це ви собі надумали, а, ви, типа, лошари, типа, там, да, да ніхуя, хлопці, блядь. Отак. Хто це сказав? Зайдеш до мене потім. Це Ляшко.